весна. Уривок. Тікаючи од дідоного реву, одного разу стрибнув я із-під полічок прямо в тютюн. Тютюн був високий і густий-пригустий. Велике тютюнове листя зразу оплутало мене. Я упав в зеленого щебину і поліз повід листям просто до огірків. Погулявши по лобджу і наївшись огіркових пуп'янків, натрапив я на моркву. Вона росла в нас рівними кучерявими рядочками скрізь поміж огірків. Я озирнувся, чи не дивиться хто? Ніхто не дивився, тут ми з піратом і кинулись до моркви. Вириваю одну, мала, гичка велика, а сама морквина дрібненька, біла і зовсім не солодка. Я і за другу, ще й тонша, третю тонка, а моркву захотілось, аж тремчу весь. Перебрав я цілий ряд, а так і не знайшов ні одну. Тоді що його робити? Посаджу, хай думаю доростає, а сам подесь далі шукати смачного. Довго щось ходив я по городу, коли ж дивлюсь, баба снує було моркву. Дідова мати, я бігу, а вона зиркла за мною. Повела соняшника одного, другого. Куди ти мене люблі ноги повсихало? Я в тютюн побіжу, думаю, в малину та рачку, попій тютюном пірат за мною. Вона проклинала все, що їй попадалось на очі. Свиней, курей, поросячок, щоб не скугикали, пірата, щоб не гавкав і не гидив, дітей, сусідів. Вона була така малесенька і така прутка, і очі мала такі видючі й гострі, що сховатися в неї не могло нічого в світі. Їй можна було по 3 дні не давати їсти. Але без прокльонів вона не могла прожити і дня. Вони лились з її вуст невпинним потоком, як вірші з натхненого поета. З найменшого приводу у неї тоді блищали очі, червоніли щоки. Це була творчість її палкої темної пристарілої душі. «Мати Божа, зринь з небесна!» – гукала баба в саме небо. «Головонька моя, свята волкомучниця, повби його невідласно святим твоїм амофором! Як висмокою він і сирою землю оту моркочку, повисмокуємо ручки та ніжечки, поламаємо пальчики і суставчики!» Баба хрестилася в саме небо з такою пристрастю, аж торохтілася вся от хрестів. А в малині лежав поверхне з небес маленький янгол і плакав без сліз з безхмарного блакитного неба. Якось несподівано упав він на землю та поламав своє тонесеньке крило коло моркви. Це був я.